зберегти урочисту частину, але відмовитись від бенкетів. Випускники 23-ї школи вирішили змінити формат звичних святкувань. Виступають з ініціативою, до якої планують долучити не лише вінничан. На всеукраїнському рівні пропонують відмовитись від гучних випускних вечорів. Благодійну акцію назвали «Мій вибір». Суть її полягає в тому, щоб відмовитись від звичного нам формату, там кафетеріїв, ресторанів, і замість цього зробити такі патріотичні заходи, які будуть спрямовані на матеріальну і моральну підтримку українського війська. Гроші, які батьки школярів планують витратити на ресторанні святкування, пропонують перерахувати на допомогу військовим. Для цього випускники співпрацюватимуть з благодійним фондом. До того ж, кожен самостійно зможе вирішити, куди саме направляти кошти. І вони самі оберуть, що вони хочуть придбати, чи передати, чи допомогти у військовому госпіталі. Тобто на момент, коли будуть кошти, ініціативна група саме, вони самі будуть вирішувати, куди вони їх використають. Але це, звичайно, буде для наших героїв. При відмові від гучних святкувань ініціатори акції обіцяють організувати в місті патріотичну ходу випускників. Також пропонують влаштувати благодійний концерт. Чекають інших ідей для зміни формату святкувань. Та, звісно ж, наголошують, ця акція – можливість об'єднати молодь та показати бійцям АТО те, що їх доля не байдужа українцям. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов. Новини. Телеканал «Еверест».